Гаразд. Щойно заморимо черв'ячка, відвезу тебе на прогулянку. А коли повернемося, гадаю, на тебе чекатиме стриптизер. Що? Та я пожартував. Хочу у Францію. Про що ти? Поїздка на узбережжя. День де? Мені прикро, Берні. Ви запізно схаменулись. Я не можу покинути тебе саму. Хіба що ти повинен. Де він? Наче під землю провалився. Він у Франції. Бонжур. Йому 90. Він уже бував там. Щоправда, тоді в нього стріляли. Повна нерішучості вшанувати загиблих товаришів, ветеран Дня Д приїхав на узбережжя і наважився на вчинок, який усі почали називати великою втечею. Хто ці люди? Це німці. О, це був ваш берег? Так. Мені теж. У твоєму віці, Адель, чіпляєшся за кожну секунду. І кожна секунда цього варта. Пробач, Рені. Я потрапив у газети, на телебачення. 90 років я уникав смерті. Шановую славних загиблих. Які втрати. Які великі втрати. Якщо хочеш вшанувати друга, Берні, їдь. Ти провів 70 років зі мною. З тобою хоч на край землі. Ми не змарнували жодної секунди нашого часу разом. Великий утікач. Ідеш в ліжко? Твоє чи моє?